Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Секретно продовжуємо зимувати. Непогана погодка, спокійна. Так, як видно, в мене майже всі вулики, відсотків 98 з ППС. ППС Сімер, тридцятка. І на початку, яку я використовував клейпіну, хочу про нього поговорити. Клейпіна була спочатку вбрав, звичайно, яка найдешевша. Вважав, що без різниці, яку брати, але різниця дуже велика. Велика в тому, що дешева піна, мені так здається, вона не витримує зимові морози. Цілий сезон все нормально, а навесні, можна сказати, місяць, квітень, травень, починаються дефекти. Дефекти, які, от, можливо, тут все нормально, буває, а це переважно в 145-х корпусах. Я там брав дешеву піну, ходить стінка, клей цей відпускає, розклеюється. Ну, по-перше, щоб такого не було, треба ось цю зсередини зашліфовувати, оцей після розрізу шершава ця поверхня тут, а з боку бічна, вона гладенька. Треба хоча б грубою наждачкою пройтися там два рази, буквально 2-3 рази зашкурити. Але саме більше впливає піна. Ось тут показую вам сама краща піна, яка, думаю, є для спеціального, от як пише, для пінополістиролу, клейпіна. SomaFix. Вона світло-синього кольору, такого голубоватого. Вона саме краще тримає. Там без різниці морози, жара. Вона температуру, так, яку температуру вона витримує. Зараз не знайду, кому цікаво, купите і почитаєте. Її вистачає на багато. Я минулого сезону поклею 14 корпусів 230-х. Нуклеуси ще доробляв. І мені ще лишилося було її. Це я купив про запас. Купив весною місяців 8 назад. Ось вона коштувала 265 гривень. Ну, зараз, можливо, за 300. Все дорожає, як завжди. Але воно того вартує. Є клейпіни і 150-180 гривень. Ну, на такому не економити. Це не вартує. І ще коли клеїте з запасом, постійно її треба з запасом. Ось так, як видно, ось цей корпус ремонтував. І стінку цю відкручував, бо вона була, відійшла. Це перші вулики, другі вулики, які я робив. Половину вуликів нормально, а частина є, ось що стінки, оця стінка тримається, ось ця відійшла. І треба цю піну пінити з запасом, щоб вона виходила і на цю сторону, і всередину. Тоді легше зрізати її. Але проклеїть тоді 100% буде триматися. Так, і ще коли відкручував, обов'язково треба трошки клею в отвір запшикати і тоді закручувати. Бо місце вже буде, там, мені здається, від саморізу він, навіть ППС трохи можливо, він і сипеться від металу. Бо корозія, прості саморізи не сильно ржавіють. Але основна порада це з запасом, що виходила піна, так і є. Потрібно використовувати і цю піну, бо кращого нічого поки що не знайшов. Це, звичайно, мені порадили пасічники, які ремонтами займаються і теж таким користуються. Практика. На все потрібна практика. Ось так. Кому цікаво було, ставимо лайк. І хотілося б побільше підписок. Бо людей багато дивиться, підписок маловато. Дякую за увагу. Всім пока.